Сергій часто прогулюється містом. Чоловік розповідає, став помічати, необрізані дерева створюють небезпечну ситуацію, нависаючи над дротами. Думаю, що треба за деревами слідкувати, особливо в цей час, коли є можливість пошкодити лінії, а людей зараз мало, щоб все це ремонтувати, тим більш професіонала. Тому потрібно кошти на це спрямовувати. Начальниця відділу Державного екологічного нагляду природного заповідного фонду та рослинного світу Миколаївської області Інна Кривко зазначає, санітарну обрізку дерев можна проводити протягом всього року. Є три види обрізки. Це санітарна обрізка, коли обрізаються сухі, аварійні гілки. Є формувальна обрізка, тобто задається форма певна деревам. І омолоджувальна обрізка. Проводиться для старих дерев, де є всихаюча вершина та ріст пагонів припинився. У відповіді на інформаційний запит кореспондентам Суспільного директор комунального підприємства «Миколаївський парк» Дмитро Чучмай зазначив, графіки робіт з обрізки дерев у Миколаєві складаються щомісяця. Роботи з обрізки дерев у Миколаєві проводяться згідно пріоритету. В першу чергу в місцях масового скупчення людей, парки, сквери, зелені зони. В другу чергу по магістральним вулицям міста державного та місцевого значення. В третю чергу за зверненнями громадян. Крім того, слід зазначити, що фахівцями підприємства проводяться постійні обстеження об'єктів зелених насаджень з метою виявлення сухих гілок та в разі їх виявлення обрізання таких гілок проводяться силами комунального підприємства «Миколаївські парки» протягом всього року. Майстер-енергетик комунального підприємства «Госпрозрахункова дільниця механізації будівництва» Станіслав Халай розповідає, їх підприємство організовує часткову обрізку дерев, які заважають зовнішній системі освітлення. Проблеми, які виникають під час експлуатації, це, по-перше, стихійні явища, як то нещодавно був буревій, і частину мереж міста, в тому числі і нашої мережі, було пошкоджено падаючими деревами та гілками. Для того, щоб запобігти цій проблемі, ми проводимо профілактичну обрізку дерев у охоронній зоні наших мереж. Станіслав Халай зазначає, у вересні в Миколаєві обрізали 177 дерев біля мереж вздовж тисячі кілометрів. Марія Микарчан, Роман Волинський, Олена Земляна, Суспільне новини, Миколаїв.